в імені цього містечка щось сатанинське. Втім, яке там щось? Сатанів – назва дуже промовиста. Тож, очевидно, що без нечистої сили тут ніяк не обійшлося. Хоча історики щодо походження назви не можуть дійти спільного знаменника. Але на те вони й учені, аби ламати списи на різних теоріях. Історики виводять декілька версій походження назви. Ну, перша така, вона теж не підтверджена документами, але має право на життя. Те, що Сатанів був заснований ще за часів римських легіонерів, які прийшли сюди на Поділля. І коли йшов римський загін, то його командир, зупинившись біля збруча, сказав «сат еннон», тобто «доволічи, йдемо далі». Ну, а всі сказали «сат». Зупиняємося. І ніби там був заснований цей римський табір, і фактично після цього виникло поселення, яке від цього «Сат Еннон» отримало назву Сатанів. Ну, от така версія. Ну, значить, філологи схильні до іншої. Наприклад, в Молдові, на Бессарабських землях, слово «сат» означає «велике село». І враховуючи те, що на Поділля доволі багато було переселенців з Бессарабії, з Молдови, то вони доводять до того, на те, що оцей сад, велике село, саме було засновано, коли прийшли молдавські переселенці тут до Збруча. Ще одна версія геть відрізняється від інших. Дехто схиляється до думки, що містечко завдячує своєю назвою жіночій вірності. На цій території проживали жінки, які були дуже вірними своїм чоловікам. Вони цю вірність зберігали не лише за життя своїх чоловіків, а навіть після їхньої смерті, називаючи себе сатіями. Тобто саті – це означає вірність чоловікові. Слов'янки, які проживали на цій території, коли вони залишалися вдовами, вони другий раз заміж не виходили, вони залишалися вірні пам'яті своїх чоловіків, і для того, щоб якимось чином протриматись на плаву, проживати в нормальних умовах, займатися господарством, виховувати своїх дітей, а найголовніше – захищати свої сім'ї, свої родини від ворогів, ці жіночки часто об'єднулися у жіночі поселення. І одне із таких поселень, мабуть, розташоване було тут, де розташовані сатані. Очевидно, таку версію придумали чоловіки. Мовляв, згорьована удовиця повинна до віку побиватися за своїм благовірним і навіть не думати про якісь мирські спокуси. Що ж, нехай багатіють такою думкою. Та все-таки найбільш вірогідною залишається інша версія. Не менш цікава версія, яка базується на властивостях нашої збручанської водички, мінеральні властивості якої вони були помітені з давніх давен, але колишні люди вважали її перш за все святою. Стародавня мова санскрит, там є слово «сатнава», що означає, власне, і свята вода. І, можливо, саме оце «сатнава» і дало назву цій місцевості. І, звичайно, запах сірки. Запах сірки, який притаманний при цій воді, якою пахне ця водичка. А все те, що пов'язується із сіркою, воно, звичайно, пов'язується із пеклом, сатаною, нечистими силами. Можливо, саме цей запах і дав назву цій місцевості. Більше єдності в думках істориків щодо розвитку середньовічного Сатанова, який вже є в писемних згадках та має цілком реальних власників і будівничих. Сатанів – одне з найцікавіших містечок в історичному плані у нас на Поділлі. Перша згадка – 1404 рік. Згодом Сатанів опинився у 15 столітті у володіннях подільського воєводи Петра Одровонжа. І саме він вже наприкінці 15 століття почав будувати тут замок. Справа в тому, що Поділля на той час опинилася на кордоні з Диким Полем, і досить часто сюди відбувалися татарські навали. І тому на Поділлі воєводи і каштеляни, вони будують укріплення. І от можна сказати, що над збручанських замків і укріплень найпотужніший був збудований саме у Сатанові, тому що місто займало ключову позицію на Збручі, і саме тут проходило неподалік від цього міста і з'єднувалися чорні і кучманські шляхи, саме якими йшли сюди на Поділля татари. Відтоді Сатанівський замок кілька разів укріплювали та доповнювали новими будівлями. І хоча вже у 18 столітті тутешня фортеця почала втрачати свої оборонні функції, сама будівля залишалась у цілком пристойному стані ще до 60-х років минулого століття, аж доки місцеві жителі не почали активно розбирати камінну кладку для власних потреб. Тепер це величні руїни, що потребують немало грошей для відбудови. Потребує капіталовкладень і немалих, також іще одна сатанівська твердиня – міська брама, що колись надійно охороняла від непроханих гостей південну околицю міста.
З 16 століття Сатанів перейшов у володіння Синявських. Це ті самі Синявські, які володіли і Міжибожем, і іншими населеними пунктами. І саме Синявські вже укріплюють не лише замок, а само місто. І тут були побудовані міські укріплення. І до теперішнього часу збереглася, наприклад, міська брама, яка за своєю потужністю відповідає такому невеличкому замку. Квадратна в плані, вона має потужні стіни, має бійниці, і можна було вести захист, фактично не виходячи з цієї брами. Незважаючи на занедбаний стан, південна брама непогано збереглась до нашого часу. В її товстезних стінах досі відчувається непробивна міць, а горішні поверхи сторожко роззираються навколо примруженими очима вузьких бійниць. Аби надійно обгородити Сатанів міцними стінами, власники міста обкладали всіх жителів податками, які виплачувалися камінням, молоком та яйцями. Річ у тім, що тоді людство ще не знало цементу, отож будівельні розчини готували на молоці та яйцях. Такі були технології. Самі в'їзні ворота, вони чотириповерхові, перший поверх – аркоподібний прохід, проїзд, куди проїжджали і гості, і проходили вороги, і мешканці містечка. Другий поверх – з усіх боків такі були великі вікна. Через ці вікна спостерігали за всім тим, що на цій території відбувається, а якщо така була військова необхідність, із цих вікон виливали на голови ворогам кипяток, гарячу смолу, сипали каміння. Далі третій поверх – це гарматні отвори, і зверху такі малесенькі бійниці, по 6 штучок з кожного боку – це стрільниці, де люди стрілами захищали свою територію, своє містечко від ворогів. Таким чином, коли вороги йшли з боку поля, щоб потрапити у своє містечко, оці три на задньому плані стіни, вони були гарним захистом від ворогів. Тому що коли вороги долали певну частину муру, внизу гарматні отвори їх відстрілювали, зверху їх посипали, поливали камінням, кипятком, гарячою смолою, далі свою справу з четвертого поверху робили гармати, далі свою справу робили стріли. Сатанів важко було захопити, хоча все ж таки неодноразово він піддавався руйнації. Довго опирався Сатанів і турецькій навалі. Навіть після того, як у 1672 році перед військами султана Магомета IV впав гордий Кам'янець, а за ним здалось на милість ворогам і все Поділля, Сатанів продовжував стояти ще 4 роки. За свою немалу історію Сатанів не раз ставав ареною кровопролитних битв і трагічних подій. Один із мовчазних свідків такого кровопролиття – статуя скорботного Ісуса, що вже кілька століть зажурено сидить на постаменті. Її воздвигли як нагадування про жорстоку і безглузду ворожнечу між католиками та православними, що забрала немало невинних душ. За часів середньовіччя фактично все містечко було перетворено його жителями на фортецю. Також у мережу міських укріплень увійшли і культові споруди. Наприклад, збереглася до теперішнього часу синагога, тобто єврейський такий молитовний будинок, але ця синагога споруджена саме як фортифікація. І вона також прямокутна у плані, має і бійниці, і потужні стіни. Стара синагога, що вже розміняла 6 століття, донедавна ще стояла пусткою і фактично готувалася тихо відійти у небуття. Однак завдяки ентузіастам її відбудували, і вона здобула справжню другу молодість. Щоправда, більшість часу храм стоїть пусткою, бо в самому Сатанові нині зовсім не зосталось юдеїв. Хоча ще до Другої світової війни це було єврейське містечко, про що свідчить і старий цвинтар, розташований на пагорбі. Це одне із стародавніх єврейських кладовищ, яке відоме не лише в межах України, а мабуть і за межами України. Тут поховано біля 3,5 тисяч іудеїв, євреїв. Найперше поховання датовано початком 16 століття. Кладовище, звичайно, зараз занедбане, тому що на даний момент у Сатані не проживає єврейська громада. Останніми роками кладовище потроху почали відроджувати. Ізраїльські вчені з Інституту юдаїки знайшли тут поховання цадиків, проповідників. Тепер їхні могили вгадуються за невеличкими покрівлями, зведеними над ними. Знайшли тут і поховання унікальної жінки, знаної та шанованої всіма хасидами світу. До речі, є такі відомості, що було 5 цадиків, жінок. Четверо жінок поховані в Єрусалимі, в Ізраїлі. Одна із цих жінок похована тут, на нашому кладовищі. Звичайно, це ще потребує дослідження, вивчення, але така думка є.
А ще це кладовище – унікальний музей камінного різьблення під відкритим небом. Адже старовинні єврейські надгробки – мацеви – це своєрідний вид мистецтва різьби на камені. Євреїв, коли поховання було жіноче, обов'язково мала бути зображена мінора, це символ єврейської культури до 19 століття, це символ єврейської жіночої частини суспільства. Зображена мала бути пташка, яка символізувала домашній затишок, домашні гарні такі відносини між членами родини. Якщо це було поховання чоловіче, часто густо був зображений лев. Лев – це та тварина, яка відображає весь єврейський народ, тобто це коли людина така була мужня, відважна, хоробра. Коли це була людина богобоязання, сумирна, спокійна, врівноважна, це міг бути зайчик. Тобто характер людини відображала те звірятко, характер якого, повадки якого були підпорядковані, ототожнювалися характером даної людини. Хитрим після смерті вирізблювали лиса, проповідникам слова Божого руки, мудрим – білочку. Щоправда, в сучасній інтерпретації білочку годилось би вирізбити пиякам. Часи змінюються, а з ними й символи. А люди – люди залишаються. І залишається дивна, майже незаймана природа, що їх оточує. Але про це вже буде далі.